Олександр прямує до державного протезного підприємства у Хмельницькому. Після важких мінно-вибухових поранень у 2016-му життя спецпризначенця рятували українські та американські лікарі, а протезували чоловіка у США. Минуло 4 роки, і протез потребує ремонту або заміни. Діло в тому, що тут дірка, а тут тісненько. Я можу тут піджати. Після протезування за кордоном хлопці приїжджають додому і їм потрібно ці протези обслуговувати. Так, як міняються антропометричні дані кукси. Це правильно. А всі хлопці, ну, вони запротезувалися за кордоном, вони ж назад за кордон не поїдуть для цього. В Україні протези виготовляють із якісних комплектуючих світових виробників, ще й безоплатно, за рахунок державних програм. Стопа фірми «Отобок». Колінний механізм фірми «Отобок», стопа фірми «Отобок», матеріали навірного приймача – це теж фірма «Отобок». Фірма «Отобок» – це Німеччина. Якість європейська, а реабілітація та обслуговування – в Україні. Павло нині на реабілітації у стаціонарі Хмельницького протезно-ортопедичного підприємства. Які рази можете віджати? 15. Щодня? Так. Да. Ні, я роблю по 4 підходи, по 15 разів. На підприємстві Павлові ремонтують постійний протез і виготовляють запасний, адже чоловік і після поранення служить кулеметником у ЗСУ. Довгенький був за Слов'янськом, під Ізюмом півтора місяця був. А як же, я годен, я можу, і здоров'я мені дозволяє. Не падати духом, вперед, займатись, і все буде. Сили духу і терпіння пораненим потрібні і щоб взяти участь у програмі протезування. Від 3 місяців до півроку саме бюрократична тяганина з паперами. Чому? З оформленням інвалідності. Без ноги вже людина, яка має пройти всіх своїх лікарів, здати деякі певні аналізи. І це також займає певний час. Місяць, два, хто як, коли. Ну, хто швидше, можливо, два тижні. Подаються ці всі документи на медико-соціальну експертну нашу комісію, і там вони розглядають. На розгляді може також бути від тижня до двох місяців. Окреме випробування – довести право на заміну та ремонт протеза. Олександр був поранений у 2019-му, але що 2 роки ветеран змушений проходити медкомісії, щоб підтверджувати своє право на безкоштовне коригування протезів. Ну, у мене не погіршення зору, у мене відсутні очі, у мене протез очей, відсутня нога. Що ви будете щороку там, чи що 2 роки перевіряти в мене? Треба приймати, ну, мати сміливість приймати зміни. Це на законодавчому рівні. І це не я один говорю, це всі говорять і нас не чують. На жаль. На Хмельницькому підприємстві від початку повномасштабної війни виготовили 60 протезів для військових і більше 2000 пар ортопедичного взуття. Хоча потужності значно більші. Потужності підприємства дозволяють виготовляти близько 13 тисяч виробів допоміжних засобів реабілітації. Військовим ми готові допомогти максимально, тому що комплектуючі в нас іноземного виробника. Зокрема, і завдяки цьому зростає якість життя ветеранів. Вони можуть працювати. Олександр допомагає побратимам як психолог і масажист, а Павло після реабілітації повернеться на фронт. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».